Студентка Таїсія Заболотня розповідає, усе почалося, коли вона познайомилася з Артемом. Тоді й не зрозуміла, що чоловік користується протезом. Далі з'явилась ідея створити косметику для протезу, яка була б не тільки зручною, а й красивою. Творчески прийшло, коли я побачила аналоги, які існують. Тобто я подивилася на ці карбонові, чорні, масивні слідки, пропілені бензопилою, чуть ли не дрелью, і прикріплені на монтажну пену. І поняла, що це не та історія, яка може дійсно подобатися. Артем Різніченко поки єдиний, з ким працює Таїсія. Ветеран АТО, десантник, втратив ногу через поранення, що отримав під час ворожого обстрілу у селі Верхня Кринка у 2014-му. Розповідає, перша косметика, яку він робив 7 років тому, була невдала. Косметика на нього була зроблена із поролону. Вот. Но я так до кінця не зрозумів, зачем вона взагалі була зроблена, оскільки гидравлический протез, он регулируется очень хорошо. Вот. В тот момент, когда его отрегулировали, я только учился ходить, и это были совсем одни ощущения. Как только я его отдал мастеру и на него натянули косметику, она сжимает части, и ты уже ходишь не так, как до этого тебе настроили. То есть они настраивали на один такт, в итоге скорость выкидывания, згибання зовсім другою стало. Ця косметична накладка важить 500 грамів, колір чоловік обирав сам. Передня сторона кріпиться на хомут, задня – на магніти. Головною перевагою цієї моделі Артем вважає те, що її можна зняти. Коли участвував в іграх героїв, кросфіт, там дуже багато рухів, і косметика будь-яка неудобна з тої точки зору, що ну, все можна ударити, все можна зламати. Вот, поэтому лучше, щоб був голий коленний модуль. Зараз, за словами Таїсії, вона шукає модели, аби протестувати косметичні накладки на інші типи протезів, а також волонтерів з 3D-принтером, щоб їх роздрукувати. Друк екземпляру для Артема коштував близько 5000 гривень. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.